Привіт усім! Сьогодні ми розбираємо один цікавий вираз, який, можливо, ви вже чули. Add insult to injury – додавати солі на рану. Уявіть, ви спіткнулися і впали, а хтось замість того, щоб допомогти, починає сміятися. Ось це і є додавати солі на рану. Тобто робити погану ситуацію ще гіршою. Наприклад, I missed the bus, and to add insult to injury, it started raining. Я пропустив автобус, а тут ще й пішов дощ. Або the boss criticized my work in front of everyone, and to add insult to injury, gave my task to someone else. Шеф розкритикував мою роботу перед усіма, а потім ще й віддав моє завдання іншому. She forgot my birthday, and to add insult to injury, posted about someone else's party that same day. Вона забула про мій день народження, а потім ще й виклала пост про чиюсь вечірку того ж дня. Знання таких виразів зробить вашу англійську більш природною. Спробуйте говорити так сьогодні і поділіться своїми прикладами в коментарях.